Рукавички, маски, санітайзери. Лише за місяць стало обов'язковим елементом життя. Тож компанія адаптується під нові умови роботи. Приміром, вітчизняний б'юті-бренд PL Cosmetics, що спеціалізується на косметиці для обличчя, виділив додаткові кошти на розробку безпечних засобів захисту. Надо осознать, что чем больше каждый из нас сделает для того, чтобы предотвратить распространение вируса, тем быстрее мы все сможем вернуться к нормальному образу жизни. Фахівці компанії кажуть, взяли за основу поради світових експертів, які рекомендують використовувати для компонентів антисептиків іони срібла, міді та лимонної кислоти. Таке поєднання зазвичай має пролонговану дію на віруси та бактерії, бо не так швидко випаровується з поверхні і, на відміну від спирту, не так пересушує шкіру, а пересушена шкіра більше уразлива до вірусу. Серебро и лимонная кислота – это активные компоненты, входящие в некоторые препараты, которые рекомендует Агентство по защите окружающей среды Соединенных Штатов для борьбы непосредственно с коронавирусом. Такий склад антисептика, кажуть у PL Cosmetics, підходить і для обробки поверхонь, і навіть захисних масок. Адже перешкоджає розвитку патогенної флори і в деяких випадках може збільшувати безпечний час носіння маски до 4 годин.